Ну, вочевидь, не дало Динамо пройти в наступний раунд Брюгге, так? Бо дійсно були голи, я в принципі спостерігав, кожен гол був такий, ну, непогані голи дійсно забували, але, мабуть, був ентузіазм для гри в атаці, але не вистачило везіння і ентузіазму для гри в захисті, якось так. Брюгге більше хотіло пройти далі.